Дорогі захисники і захисниці України, вітаємо вас зі святом. Цей вірш для вас. Повертайся, будь ласка, живим. Я прошу, йди багато, йди мало. Кожен вечір молюся святим, щоб нещастя тебе не спіткало, щоб ядло закрив від біди, над тобою розправивши крила, щоб куля лихої орди не побачила і де зачепила. Я з тим братком та день душовим, щоб почув я усе діє тебе. Повертайся, будь ласка, живим. Батьківщина чекає до тебе. Дорогі захисники, захисниці України, дякуємо вам за ненку країну. Дякуємо вам за мирне небо. Дякуємо вам за наше майбутнє. Дякуємо вам за все. Дорогі захисники і захисниці України, бажаю вам щастя та міцного здоров'я, щоб сонце вас гріло та зорі світили, поскоріш повертались додому живими. Дорогі захисники України, вітаю вас зі святом захисників України. Бажаю вам щастя, міцного здоров'я, мирного неба, щоб ви скоріше поверталися додому живими і настав мир. Прийміть найкраще привітання, наші захисники і захисниці. Я вам бажаю міцного здоров'я, підтримки рідних вам людей, підтримки оточуючих. Повертайтеся живими, бережи вас Господь. Слава Україні! Героям слава!